Жителька Теофіполя Ірина 2007 року взяла іпотечний кредит у розмірі 80 тисяч доларів для придбання нового житла. Ми сподівалися, що по чуть-чуть і понемножку цей кредит буде виплачений. В связи с тем, что курс гривны начал неконтролируемо прыгать, и прыгнул он с 4,65 на момент взятия кредита до 40 зимой, сейчас немножко опустился, возможности платить, к сожалению, уже нет. Банку не единожды писались заявления с просьбами каким-то образом пересмотреть, пойти на уступки, уменьшить платеж, потому что платеж это 967 долларов. Это очень много, это почти 30 тысяч гривен. Таких краян, як Ірина, чимало. 7-9 років тому банки роздавали валютні кредити направо і наліво. Тоді за 1 долар давали близько 5 гривень. Тепер майже у 5 більше. Водночас зарплати населення залишилися майже на тому ж рівні. Тягнути кредитне ярмо стало неможливо. Середньомісячний платіж складав 300 доларів США. 300 доларів США на той час було максимум 1500 гривень. Люди брали на 20 років кредит, однокімнатну квартиру, розраховували на те, що вони можуть сплатити цю квартиру, навіть по скороченій програмі, тобто за 10-15 років. Якщо перевести 300 доларів США на сьогоднішній день, це в середньому складає до 7 тисяч гривень. Зарплата людей – 5 тисяч гривень. Процедури оплати при зарплаті дохідної частини сім'ї в 5 тисяч гривень немає. Люди переплатили вже порядка 50-60% того, що вони взяли. Представники кредитного майдану наголошують, теофіпольська справа – лише перша, у якій вони брали участь. Присутність громадськості, на їхню думку, запорука об'єктивності та неупередженості. Якщо треба буде, ми будемо подавати петиції в суди, для того, щоб суди як-то все-таки йшли навстрічу людям. Місяць тому Верховна Рада у третьому читанні під тиском громадськості ухвалила закон про реструктуризацію валютних кредитів. Ним передбачено, після письмового звернення громадян України, які мають невиконані кредитні зобов'язання, всі банки держави повинні впродовж місяця здійснити реструктуризацію боргів. Проте досі документ не підписаний президентом. Нацбанк наполягає, аби Петро Порошенко наклав на закон вето. Банкіри вважають, позичальники мали б одразу оцінювати всі ризики, а популістський закон може завдати нищівного удару всій банківській системі України. Пропонується зобов'язати банки конвертувати всі споживчі кредити в іноземній валюті за курсом на момент підписання договору приблизно 5 гривень 5 копійок за 1 долар США. Відтак під загрозу буде поставлено не тільки стабільність банківської системи, а й добробут усіх громадян. Прес-служба НБУ. Представники кредитного майдану кажуть, НБУ не залишає громадянам права вибору, адже люди не могли передбачити девальвацію національної валюти. 80% наших учасників, суми, які брали, вони вже виплатили, причому і переплатили їх навіть. Тобто банки нічого не потеряли, вони вже заробили, хочуть заробити ще більше, тобто максимально ободрав людей. Слухання ж справи щодо кредитного боргу жительки Теофіполя Ірини наразі перенесено через відсутність представника банка-позичальника. Світлана Русіна, Максим Захарчук для інформаційного випуску.